Радіо НВ. Новий вечір. На Радіо НВ. Продовжуємо вже новий вечір. Олег Тягнебок, лідер партії Свобода у нас в студії. Вітаю. Добрий вечір. Попередню годину ми почали з подій в Страсбурзі. Завершили годину про Страсбург? Як вважаєте, ну ви слідкуєте за цими подіями? Так, звісно, звісно. А по-перше, як оцінюєте шанси того, що Росію можуть, можуть дозволити їй повернутися у парламентську асамблею Ради Європи? І якщо шанси великі, то чим це нам загрожує? Дякую. Дійсно, ця тема сьогодні. Я думаю, що не тільки сьогодні, а найближчим часом буде надзвичайно актуальна для України. На жаль, шанси Російської Федерації повернутися в парламентську асамблею Ради Європи є досить великі це пов'язано з тим, що провальною була зовнішня політика минулої нашої влади. Вони тільки вихвалялися, що вони все правильно там домовляються, що всіх їх шанують і поважають. Але ми, до речі, дуже часто, коли приходили, наприклад, релізи з адміністрації президента про вояжі наших керівників за кордони, про їхні успіхи, паралельно переглядали, що ж про ці вояжі і візити пише закордонна преса, європейська чи американська преса. І там не завжди були такі схвальні виклики, відгуки, а швидше навпаки, крім того, останній візит вже новообраного президента Зеленського. І його прес-конференція, а також ті коментарі, які були після зустрічі з Макроном і з Меркель, також не давали оптимізму щодо того, що ці європейські країни будуть більше займати проукраїнську позицію ніж проросійську позицію. Навіть під час прес-конференції, як ви пригадуєте, президент Франції не двозначно заявив про. Можливість повернення Російської Федерації, очевидно, що не тільки в парламентську раду асамблею Ради Європи, але Думаю, в інші структури і відповідно зняття санкцій з Росії. ви кажете про провальну політику минулої влади, але на протягом п'яти років не було перспективи повернення Росії до Парі. А Франція згадувала про Україну, коли президентом був Порошенко. Це не про Порошенко, це факт. Ну так було то. Можливо, щось змінилось у нас, чи можливо змінилось у них? Ну, звісно, що в нас змінилося, але в них нічого не змінилося все-таки. В нас змінилося те, що вони придивлялися і продовжують придивлятися до новообраного президента Зеленського. І незважаючи на те, що він задекларував, що зовнішня політика України буде збережена, тут в мене якраз стоїть питання. Так виглядає, що він просто продовжує те, що робив Порошенко? Ну, от дивіться. Україна виграла зараз чемпіонат світу з футболу у 20. молодіжку так. молодіжку. Ми всі дуже тішимося. Ми ж то прекрасно розуміємо, що вона виграла не от сьогодні. Вона появилася і виграла. Це була якась робота, яка тривала певний період часу. Точно так само міжнародна політика, все, що відбувається зараз, наприклад, і провали, і проблеми для України, це все напрацьовувалося протягом багатьох років. Яка основна проблема була Порошенка і Клімкіна? Ну, очевидно, вони відповідали основні за зовнішню політику України? Вони в Європі вибрали е, волею долі чи така в них була тактика союзників Францію і Німеччину. Я не заперечую того, що нам треба мати добрі стосунки з тими потужними європейськими країнами. Але вектор е стратегічний української зовнішньої політики мав бути направлений трошки в іншому напрямку. Насправді, основні наші стратегічні союзники це є Сполучені Штати Америки, а в Європі це є Велика Британія. І саме на них, ну так, волею долі сталося, що вони є нашими гарантами по Будапештському меморандуму, це є плюс. З іншої сторони, ми розуміємо, що саме ті дві країни здатні Росію поставити в рамки. Не говорячи вже вже про те, як Америка це зробила, скажімо, коли то там минулого року, там в Сирії, пригадуєте за п'ять хвилин вони знищили uh -huh. ту армію Вагнера чи то підрозділ там. їхній елітний. Вони по це була демонстрація сили. Вони показали, якщо щось, ви бачите, що ми зробимо. Причому через що вони це зробили? Вони це зробили через отруєння в Лондоні. А Британія це їхній союзник найближчий. Вони показали, не чіпайте нас, бо буде реакція за один день. Вони е, збанкрутували усю алюмінієву галузь Російської Федерації. 16, по моєму і 7 мільярдів тоді Росія втратила за один понеділок. Тоді пригадую. Тобто нам треба було зразу моментально, і це мав робити Порошенко, це мав робити Клімкін. Вектор направляти в сторону Америки. Америка постійно, ем, е, коли Трамп став президентом, постійно вказувала ті самі Німеччині, що мовляв, для чого ви проводите перемовини з Росією щодо там фінансування того північного потоку. 2 пригадуєте, як Трамп тоді ну назвен так журив, сварив, чи чи ну якби апелював? Ми не хочемо фінансувати. НАТО, якщо ви член НАТО в Європі один з найпотужніших, Німеччина даєте можливість Москві, який є нашим ну якби стратегічним ворогом, заробляти, щоб потім ті кошти використовувати в боротьбі проти нас. Для чого ми тоді тим але тим там, там справа не не така лінійна, так Ні, не лінійна. а не то тому, не якщо сполучені штати проти е, Nord Stream 2 а це не тільки тому, що вони там Звичайно, проти там та, і бізнес там у них і їх бізнес, там і скраплений Абсолютно газ, вірно, їх і, і все таке інше. А, добре, що нам робити, якщо Росію повернуть до парі, я маю на увазі, що робити саме в Україні в Страсбурзі. Зрозуміло, там є Ар'єв, там є Гончаренко, сотник. Вони будуть виступати, вони будуть покидати засідання парламентської асамблеї, буде демарш. І все таке інше. Що нам робити з цим? Ну, до речі, це правильно. Після, на жаль, прогнозованого ухвалення негативного рішення щодо Росії, наша делегація однозначно повинна покинути це засідання. Більше того, ну, можливо, навіть треба подумати про якийсь більш серйозніший демарш на міжнародному рівні, тим самим задемонструвати, що Україна є гравець. А не просто от якась ганчірка, якою можна там шургати туди-сюди. Давайте згадаємо, чому Росію виключили з парламентської асамблеї Ради Європи через те, що був анексований Крим, чітко було конкретно. І мене сьогодні, чесно кажучи, шокувала заява держсекретаря Франції, Франції яка, яка яка поставила умови Російської Федерації і навіть, ну хоча б для вигляду, могли згадати Україну. А виявляється, ну. Гроші, правда, значить, ті самі гроші, про які ви говорили, як інтерес штатів. Так давайте нам теж треба це визнати. що всі ці розмови, такі дуже красиві, про права людини, про там, скажімо, захист інтересів і суверенітету кожної нації, про те, що хтось з великих країн світу лояльно буде ставитися до інших країн, які підпишуть якісь договори, наприклад, у випадку як Україна, яка здала статус своєї ядерної держави, Все це сприймається як слабкість, а не як сил. Насправді, на жаль, але в світі зовнішня політика, міжнародна політика вона існує за законом джунглів. Перемагає сильніше і гроші відіграють не останню роль, і тому, чому Росію зараз вони так тягнуть назад? Бо бачите, з 17-го року Росія не платила внесків, а це внески аж 20 мільйонів євро е, кожного року. І е, е, от ми поставимо умови, каже Пере Росії, щоб вони не тільки от повернулися вже вони їх ніби і просять, е, але ж ага. внески сплатіть і за той період часу, коли вас не було. Тобто, вже не цікавить війна, не цікавить ті 12-13 тисяч вбитих цивільного населення і Військових під час московсько-українського конфлікту вже за Крим взагалі вже забули, просто ну внески. І е, друга вимога, типу, щоб допустили якогось там спостерігача справ людини там в Росію. Ну це вже так. Знаєте, угу. в воно воно дуже є прикро, але це ще раз підказує, що е, Україна. Повинна вимагати. І от ви питалися, що ми зараз маємо робити? Що мав би робити Зеленський, його, очевидно, новопризначений міністр, який мав би бути призначений, але певно, це вже станеться після виборів нового парламенту. Але він буде, очевидно. Вони мали ставити питання про зміну нормандського формату. Німеччина, Росія, Україна, Франція, на умовно назвемо його так Будапештський формат, вимагати просто кричати на весь світ, шантажувати, якщо хочете. Але щоб там була Америка, і там має бути Велика Британія. Взагалі стосунки зі сполученими штатами Америки в нас якраз погіршилися і дуже погіршилися після виборів, після того як наша влада, яка мала дуже тісні. Домовленості з демократичною партією Сполучених Штатів Америки і навіть публічно підтримувала Гіларі Клінтон на минулих виборах. Відповідно, невдалий візит Порошенка, очевидно, невдала його інструктування нашими дипломатами в Штатах, коли він тоді демонстрував таку відверту лояльність до Гіларі Клінтон і якби ігнорував Трампа. Навіть ну я так знаю, розказують. Як то кажуть, не був, свічки не тримав, але кажуть, що навіть Клінтон йому сама порадила, що це для мене погано. Якщо ти хочеш мене підтримати, вона йому казала, то ти просто приїдь в Америку, і одягни там краватку синього кольору, uh -huh. і всі зрозуміють, що ти за мене. Якщо одягнеш червоного, значить ти за Трампа. В нас інша трошки країна. Це ви собі можете таке дозволити. А ви пригадуєте, як деякі наші міністри, навіть керівники фракції, писали там всякі про Трампа, що він там негідник, якщо він стане президентом, то там світ завалиться. Такі а потім стирали ті пости. Ну насправді це принизливо. Як не не для тих людей, а для держави uh -huh. це для так. І ви що думаєте, вони цього не моніторять? Ви що думаєте, вони не моніторять, не бачать, що всі ті зусилля, які західний світ вкладав, особливо після революції гідності в Україну, все це розкрадалося. Оця корупція, оце мародерство. Це ж все знаєте, сходинка з за цеглинкою складається. Ну, зараз невизначена ситуація Ізба... з послом ну, з Марією Йованович. Ну, ну з нею вже визначена, вона повернулась до середнього. Бу це до речі, було ну просто незрозуміло для мене. Ну, як я думаю, що я розумію мотивацію, але чому Генеральний прокурор робив такі подібні заяви, навіть якщо це і було. По-перше, якийсь там список тих людей, треба було це зробити зразу, якщо вже так, коли це пропонувалося тоді, а не тепер. Але в мене є така просто підозра, що там очевидно, що були якісь таємні домовленості з адміністрацією президента щодо певних послуг, не усім американцям американці теж є різні, є uh -huh. і демократи є і республіканці різні сфери впливу, і навіть в них розділяються на різні сфери впливу. Ем, що йшлося про певну послугу за їхню лояльність в підтримці. Там формальні чи неформальній президента президента Порошенка як кандидата в президенти, на це ви припускаєте, чи ви це знаєте? Я, я припускаю, я аналізую і грунтуюся на певних розмовах певних знаючих людей. Звісно, що я не можу давати гарантії, але як політик, я можу дати політичну оцінку. Бо я ставлю собі запитання, чому робилася така заява, яка мета? Я розумію, що в нас в політиці, особливо в українській політиці. Мало що відбувається от просто так, особливо, якщо в такій особливо не просто в тій сфері, а особливо, коли подібні заяви можуть зашкодити національним інтересам держави. Е, відповідно, значить, є якийсь певний інтерес. І от я припускаю, що такий інтерес. У, може на, є. у нас хвилина так вийшло, що цей відрізок програми про зовнішню політику. Ви сказали, у нас хвилина. Ви сказали, що Україна навіть може вдатись до шантажу. Чим Україна може шантажувати західний світ? Ну, Дивіться, ми зараз є щитом перед західним світом в боротьбі з Московією. У нас іде війна. І е, хто би що не говорив, я розумію, що є ліві політики, які там тісно співпрацюють з Російською Федерацією, і зараз ведеться інформаційна кампанія. Росія ж не сидить, просто склавши руки. Вона працює над тим, щоб створити певний імідж, що ось Україна це не гідники, а Росії взагалі в Україні немає. І це громадянська війна в Україні. У нас війна, і ми ціною е, життів нашого цивільного населення і наших вояків, і добровольців, і збройних сил України ми фактично зупинили поширення того шкідливого руського міра не тільки на території України, але й далі на Європу. Вони всі це повинні розуміти. Що сьогодні ми є щитом, О, такі знаєте, як Захар Беркот, угу. щит перед навалою там монголо-татарського іга на Європу. І е, отим ми повинні шантажувати. Давайте на цьому о, три крапки поставимо. Олег тягневок голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання Свобода у нас в студії. а Зараз випуск новини ми продовжимо. Новий вечір. На радіо НВ. Продовжуємо програму. Олег Тягнебок, голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання Свобода у нас в студії. Давайте повернемось до України, до наших подій. Центральна виборча комісія закінчує реєструвати кандидатів депутати. Документи вже подані. Їх реєстрація завершується 25 червня. 26-го покажуть, 28 червня. Повинні. Видати посвідчення кандидатів в народні депутати ми спілкувались з рухом чесно. Так підрахували, що зараз десь 10 кандидатів на один округ. В середньому на виборах дострокових 2014 року було 18 кандидатів. Як вважаєте, чому, чому зараз менше? Думаю, що грошова застава, вона досить висока. Для кандидата-мажоритарника це 42, 42 тисячі з копійками. Ви вважаєте, це висока? Ну, для багатьох, думаю, це висока. Для... Ну, звісно що якщо це є представники олігархічних партій, то для них це не висока, це висока. Для партій, до речі, так само досить багато. Це 4 мільйони 200. Так. Досить багато. Відповідно, раз, друге. Знаєте, якось ми ввійшли в той такий постійний виборчий процес: активність під час президентської кампанії, і тут зараз парламентська кампанія, дострокові вибори. Багато хто був не готовий до тих дострокових виборів, оцінили свої шанси. Я думаю, багато мажоритарників саме тому знялися. По перше, оскільки вибори дострокові перевагу мають ті кандидати, які є відомі. Ну, наприклад, мажоритарники, які працювали в себе на окрузі, або відомі люди в тому окрузі, або загальноукраїнсько відомі люди, які йдуть на мажоритарку, відповідно порахували, що для того, щоб розкрутитися чотири тижні, не от встигають. навіть три тижні, навіть от, якщо ви кажете, то зараз поки зареєструють, посвідчення отримають, то все, не встигнуть. Відкрити треба ще рахунок. Через рахунок ну, та все треба провести, не встигнуть. Крім того, є ж така ситуація, що є інерція, яка до речі, на осінь вона спаде. Це велика популярність президента і його партії. Ну так природньо. пам'ятаєте, як Порошенка обрали тоді 54 відсотки. Через місяць Порошенко вже мав 75 відсотків рейтингу. Ну, це природньо, тобто є нові надії на новообрану владу. Відповідно, почали заміряти котів в мішку представників партії Слуга народу. Я навіть знаю, що в деяких мажоритарних округах просто соціологи запитували ну, якусь там вигаданого персонажа там Іван Іванович Іваненко. Партія Слуга народу Бац 20% Сходу. Або брали навіть були такі випадки: брали найбільш одіозного якогось там корупціонера, злодія, там, який відомий є в тій області, має негативний рейтинг, але писали, що ніби він іде від Слуги народу. Ну, не 20%, але там 15-18% стартовий рейтинг. І тому я думаю, що прорахувавши оті ризики. Багато з мажоритарників просто не зареєструвалися. Ну, зрозуміло, що це не стосується, наприклад, ідеологічних політичних сил, така як наша. Ми зрозуміло, що виставляємо наших представників, причому ясно, що усвідомлюємо, що є в нас пріоритетні мажоритарні округи, де ми будемо боротися за перемогу. Є ті, де ми спробуємо боротися за перемогу. А є зрозуміло, що ті округи, де ми свідомо виставляємо наших кандидатів для того, щоб вони, ну, як то кажуть, нас політиці засвітилися. Можливо, угу. на наступні мерські вибори або на наступні вибори до місцевих органів влади, або їхня присутність на тих округах допоможе, і активність допоможе підняти рейтинг і голоси на список. Наскільки я розумію, ну ви зрозуміло, ви лідер партії. Зараз ви мені скажете, так ми розраховуємо на те, що ми там подолаємо п'ятивідсотковий бар'єр, але є дані соціології. Рейтинг, який проводив опитування з 8 по 12 червня, дає вам 2%, 2,1%. 10 а, ну, Якщо так відверто, ви ж не проходите до Верховної Ради по спискам. Ну, дивіться, відверто. Я навіть не буду зараз тут говорити про маніпуляцію соціології. Звичайно. Я, та, рейтинги рейтингами, але от зараз. Всі мають розуміти і люди починають це розуміти. І я думаю, що протягом тих чотирьох тижнів це усвідомлення прийде до багатьох українців, потенційних наших виборців, а їх є більше, ніж 5%, їх є більше, ніж 10%, і 15%, що при теперішньому, ймовірному складу українського парламенту націоналісти повинні бути у Верховній Раді ну, як еритроцити в крові. Тобто, без нас цей парламент буде. Промосковський без нас він буде корупційний, він буде говорити російською мовою, без нас, без нас е не буде кому реально заставити їх працювати і відповідати за свої обіцянки. Ми маємо чотири тижні часу. Ми нас ж також тільки от зареєстрували, ми також зараз на стадії відкриття рахунків. Е в нас є чотири тижні для того, щоб донести, перш за все, до нашого виборця, того виборця, який є ядром націоналістичного електорату, що ми об'єдналися. І на вибори іде не просто всеукраїнське об'єднання Свобода, а вперше в історії України я навіть сказав в історії українського націоналізму. Ідуть усі реальні націоналістичні сили під прапором свободи. Ми маємо своїх кандидатів по мажоритарних округах: це і Свобода, і Національний Корпус, і Українська добровольча армія Яроша, і правий сектор. Тобто, фактично, усі, усі йдуть в одному списку. А це є фактор для нашого виборця проголосувати за нас, крім того, ну ми будемо ми... вважати це за агітацію. Ні, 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 я так, ж не кажу, по поки що це я факт. теоретизую так, зараз, добре, як давай. як. Як експерт, можна так сказати, хоча дійсно ви праві, я є голова партії, зрозуміло, що буду говорити позитивно про, про себе. Але крім того, крім того, є та ситуація, що ми ще насправді не розпочали такої масової рекламної кампанії. А ви розумієте, чим відрізняємося ми від інших політичних сил. Е, інші наймають агітаторів для ведення кампанії. Зараз влітку це буде їм дуже складно зробити. Нам цього не потрібно робити, тому що ті люди, які є в наших партіях, це ну, люди, які приходять через ідею. Вони в це вірять. Нам набагато легше буде зараз запустити оцей процес поширення інформації про те, хто ми є, що ми є, і що ми разом об'єдналися і от разом йдемо на вибор. Крім того, ви знаєте, що влітку все-таки буде низька явка. Угу. Буде низька явка, е, хочемо чи не хочемо, на жаль, ми теж розуміємо, що частина нашого виборця також є на відпочинках, частина нашого виборця є на заробітках, особливо е, зараз є такий, от е, сезон е, літній. Багато людей в Європу на заробітки, на сезонні роботи їдуть, ті, які потенційно можуть за нас голосувати. Але якщо нам вдасться привести ядро нашого виборця, цього буде більш ніж достатньо. Але е, якщо подивитись на результаті минулих, Виборів. А, націоналістична ідея все ж таки, Ну вона не має такого запиту в Україні. Що відбулося? Чому чому так? Де де ці люди, які а, виходять, які хочуть, які пропагують а, український націоналізм? Де вони є? В яких вона вони державних а, а, органах влади? Я їх не бачу, вибачте. Насправді я з вами не погоджуся, тому що саме націоналістична ідея сьогодні є популярною в Україні інакше би інші політичні сили не брали би на свої прапори націоналістичні гасла і націоналістичну ідею. Нагадаю вам колишнього президента Порошенка, який просто спекулював на націоналістичній ідеї, зокрема на виборах оцих президентських. Навіть його політтехнологи визнали, що в них був отакий, так званий, така Галицька система ведення виборчої кампанії, коли вони просто спекулювали на чисто націоналістичних темах, розраховуючи, що вони допоможуть Порошенкові пройти. Але Несприйняття і негатив до Порошенка був настільки великий, що йому це не допомогло. Але те, що на президентських виборах вони відтягнули від нас через можливість більшого адмінресурсу, доступу до засобів масової інформації, нашого виборця, через те, що вони створили такий страх. Серед патріотичного націоналістичного виборця, що якщо Порошенко не прийде, то все катастрофа, Путін нападе і, взагалі, нам кінець, люди реально боялися. І багато хто до речі, зараз ми це чуємо під час зустрічей з людьми. Коли люди кажуть, ми не голосували за вашого кандидата Кошулинського, Хоча, як на мене, ми запропонували просто ідеального кандидата. Ну не придерешся ні до чого, ні позитиви. Тому що ми нам розказали, що він не пройде, він не прохідний. Через то ми голосували за Порошенка. Але на парламентських виборах ми обов'язково проголосуємо за вас. Отже, наше завдання зараз змобілізувати нашого виборця, донести до нашого виборця, що ось ми є. Яка в нас є чітка конкретна програма? Який в нас є ідеальний список, можна так сказати. І я сподіваюся, ну, давай, ми отримаємо. Давайте так. У мене буде ще, ще одне питання саме про програму. Там у вас є такий пункт 39, якщо я не помиляюсь, uh -huh. він стосується Донбасу. Uh -huh. Я зауважу, що в цьому році завершується дія закону про особливу статус uh -huh. окремих районів Донецької та Луганської області. Це буде в грудні, і у вас є такі. Пункт програми, так, 39-й цитую: встановити повну економічну блокаду тимчасово окупованих територій Криму та Донбасу, припинити діяльність бізнесу РФ в Україні, націоналізувати активи власниками яких є держава-агресор чи їх громадяни. А, як вважаєте, чи треба продовжувати саме цей закон? І який бажаний, з вашої точки зору, повинен бути сценарій відносин з окупованими територіями зараз? Та після виборів і наскільки він реальний взагалі, Ну, тут розмова відверта, і е, я не збираюся і ніколи не загравав з е, там, потенційними нашими виборцями чи тими, хто може стати нашими симпатиками. Я говорив завжди відверто і щиро е, щодо цієї проблематики. Ви розумієте, з таким підходом, який був в минулої влади, і який, очевидно, буде в теперішньої влади. Ми не те, що не повернемо наших територій, а навіть якщо нам їх нав'яжуть, назвемо це так, ніби ніби повернуть, але повернуть на умовах Росії, то ми з ними просто не впораємося, і це не могла зробити ні минула влада тим більше це не зробить теперішня влада. Зеленський в Європі під час останнього візиту чітко задекларував, що він готовий. Продовжувати мінський процес, що вважаю абсолютно неправильним, тому що якщо вчитатися, не так, ну що вчитатися, його просто треба прочитати. Що такі є мінські угоди? Звичайно, сам папірець мінських угод, який, до речі, ніхто не підписував, хто там підписував ті, кого mm -hmm. Порошенко делегував. Там же ж немає серйозних підписів, наприклад, президентів. Ну, от, типу, робоча група підписала. В тому документі є там нічого такого страшного нема, але є посилання на ось цей закон про особливий статус, який вже декілька разів намагалися інтегрувати в тіло конституції України, що є дуже небезпечним. От я би просив, щоб наш е глядач і слухач е просто вдумався, що нам пропонують зробити. Це фактично капітуляція на умовах Москви. Перше. А повна амністія для всіх тих бойовиків, і, до речі, нігде, Ба дехто говорить, що це ніби не стосується тих, які вчинили злочини. Немає там ніякої ніякої обумовлення, що ті, хто там вчинили злочини. Йдеться про фактично 100% амністію для усіх, хто воював зі сторони Московії сепаратистів на Донбасі. Далі вони перетворюються. В не просто в, скажімо так не просто їх не можна буде притягнути до кримінальної відповідальності. Вони стануть так званою народною міліцією, яка буде вслухатися, вдуматися, підпорядковуватися навіть не МВС України, а вона буде підпорядковуватися гольові місцевої ради. Які мають обиратися разом з депутатами за якимсь новим законом, який буде відрізнятися від того закону, який є в Україні, про вибори депутатів до місцевих рад? Більше того, ну давайте об'єктивно. А кого оберуть? Та оберуть зрозуміло за списками, які їм пришлють з Кремля. Ви що маєте е, якусь ілюзію, що там оберуть якихось порядних українсько патріотично налаштованих людей міськими головами, депутатами і так далі. Тобто всіх тих сепаратистів, які вбивали наших людей, просто зроблять офіційно представниками народної міліції, які будуть мати відповідний статус, ту зброю, яку вони в нас вкрали, їх легалізують, і вони будуть разом з нами в нібито в одній державі. Далі суди і прокуратура навіть. Суди і прокуратура будуть залежати від тих новообраних місцевих органів влади. Ну там так прописано. Я вже мовчу про питання мови, що вони можуть там вирішувати в кожному населеному пункту, якою мовою говорити? Я вже мовчу про питання зовнішніх зносин, тобто вони будуть мати право оці місцеві ради. На території зараз тимчасово окупованих, заключати договори з окремими регіонами Російської Федерації, тобто, фактично, вони будуть підміняти повноваження Міністерства закордонних справ. Але найважніше, люди, ви маєте про це знати. Є сьомий пункт, тобто сьома стаття про те, що ми, як держава, зобов'язуємося кожного року в державному бюджеті передбачати кошти для 100% і першочергового фінансування всього того безладу який зараз відбувається там, добре? Давайте зробимо ще одну паузу. З'ясували, що пану Олегу тягне так. боку. Не подобаються ані мінські угоди, ані закон про який... особливий статус. Про так. особливий статус. А пауза новини. Ми продовжимо. Новий вечір на радіо НВ. Продовжуємо програму. Олег, Олег Тягнебок, голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання Свобода. У нас в студії. Говоримо про вибори, про майбутнє України. ось ви сказали, що без націоналістів. 음... Нова. Ну Верховна Рада буде про московську, говорити російською. Ну, зауважую, що це припущення ваше, і має воно політичну так підґрунтя. А чому ви відмовляєте, не знаю, слузі народу, голосу іншим партіям, які мають більше зараз рейтинг, ніж Свобода, у якоїсь перспективі зробити Україну краще? Чому без вас неможливо її зробити? Чому всі, всі інші не зроблять і тільки з вами зроблять? Це дуже просто, це як ліс. В лісі є там, хороші тварини, які всім подобаються, а є погані тварини, які всім не подобаються. Але ліс тільки тоді може виживати, так само і це стосується не тільки фауни, але й флори, коли є оцей баланс. Ви І, лісу. ну можна і так сказати при теперішній ситуації, можна і так сказати. Е, власне, е, якщо буде, е, ви назвали Слуга народу, е, ця політична сила е, монопольним власником е, фактично найвищого законодавчого органу нашої держави, що можливо, судячи з теперішніх тенденцій, вони можуть е, серйозно перемогти за списками і в мажоритарних округах і мати більше е, половини. Це буде дуже небезпечно. Будь-яка е, нація розвивається у вигляді держави, якщо е, є баланс різних політичних сил, якщо є позиція, і є опозиція. Якщо є опозиція, дієва. І тільки коли є оце протистояння, тільки тоді можуть продукуватися правильні законопроекти, закони, які фактично є правилами взаємостосунків, як в економіці, в там, в, в, в гуманітарній в, в, сфері вибачте, і такі один нюанс. Українська опозиція ніколи, наскільки я пам'ятаю, в жодному скликанні Верховної Ради не мала якоїсь такої суттєвого представництва. До них не дослухалися. Неважливо, чи то була партія регіонів, чи то була Батьківщина, чи то була Свобода, чи то була наша Україна. Завжди опозиція займалась тим, що критикувала, але її голос не вважався за. Якусь таку суттєву, ну такий, необхідність до них не дослухалися. Ну я, я з вами не погоджуюся. Навіть ви згадали за свободу. Згадайте, парламент перед 12-м роком була опозиція, якій партія регіонів та по голові била, так. не давала нічого зробити. В 12 2012 році заходить Свобода. Ми мали найменшу фракцію за своєю кількістю 37 депутатів. Але ми зразу підняли. Своїми діями, дисциплінованістю, не кнопкодавством. У нас до речі, жодного випадку не зафіксовано кнопкодавство, бо його в принципі не було. Своїм відношенням до роботи. Ми постійно хами до речі і кулаками також. А до речі, я вам хочу сказати: а люди і розраховували на це, коли за нас голосували. Вони сподівалися, що хтось по шиї має надавати тим регіоналам. Їх має хтось зупинити. І це зробила свобода. І ми поставили такий рівень опозиційності, що тодішні наші партнери, батьківщина і удар. Вони були вимушені, вони не могли вже виглядати по іншому. Вони по побачили, що от ми ходимо всі на роботу, ми всі дисципліновані, і вони мусили це робити. Вони побачили, що ми одностайно голосуємо, і вони мусили це робити. Розумієте, е, пригадайте оту історію з тушками. От угу. зразу, в перший день, як ми виганяли не своїх батьківщинівських тушок, показавши приклад, що отак треба діяти, бо люди за вас голосували, і відповідно люди хочуть від вас це побачити в парламенті. В результаті е, е, так до опозиції мало хто дослухався. Так я пам'ятаю, коли мене тоді просто шокувало, коли ми нічого не могли зробити з регіоналами і комуністами, які мали просто тупу арифметичну більшість. І пригадуйте, коли вони перейшли тоді на банкову і голосували за ті закони на банкові. Угу, ми тоді в той перший вечір зустрілися з міністрами, припрошую, з, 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 з дипломатами, представниками дипломатичних представництв Європи і навіть цілого світу там японці були, американці, канадейці, посол Єв... Євросоюзу в Україні тоді нам організовував ту зустріч. І я пригадую, спіною в роті просто розказував дипломатам про те, що дивіться, вони порушили такий закон, такий закон, парламентаризм із загрозою. І після того мого спічу я собі уявляв, що на другий день чуть чи не Обама, і там і, і всі президенти світу дадуть гнівні заяви, що робиться в Україні, як знищують основи демократії в Україні. А мені, а мені тоді, я пригадую, то, до речі, посол Франції. Uh -huh. Якщо мені не зраджує пані, Бачите, французи завжди займали таку позицію. Сказали: ну це все добре, що ви нам то все розказали, але ви мусите переконувати своїх опонентів. А я кажу, як їх переконувати? Це бандити, це регіонали, це комуністи? Їх не переконаєш. Це тупо банда, яка є в Україні. Як ти їх зможеш переконати? Ні, ні, оце є якраз є основи парламентаризму. І я тоді пригадую, тоді мене аж все опустилося. Я думаю, ну як? Ну ви невже ви не бачите, що тут якраз навпаки, ми хочемо зробити от правила, щоб існувала опозиція, щоб була парламент. Трибуна, що там можна доводити свою позицію, переконувати когось. Ви ж бачите, що де-факто це відбувається по-іншому. що Це ну фактично диктатура в нас в країні. Я розумію це, але все одно, як би там не було, нам вдалося таке: от е, бо з чого почалася революція гідності? Погодьтеся, будь ласка, що два роки, е, це наша діяльність безпосередньо в парламенті. Ми формували зовсім інше уявлення про те, якою має бути Україна, і ми налаштовували суспільство. На боротьбу проти власне, цієї влади. Ви, ви, ви згадаєте, коли два роки ми проводили оцю акцію, Вставай, Україна, їжджачи по всіх регіонах України і ну, сформували революційну ситуацію. Ми свідомо розхетували той човен. І таке ми заставили їх. їх. Заставили їх піти на поступки, зрештою народ піднявся і змили їх. А от, якщо до речі, от, от я ще один приклад не гнівайтеся, будь ласка. От ви казали: а, а як ми заставили регіоналів і комуняк говорити українською мовою в парламенті? Ви пригадуєте, як ми просто верещали українська, українська? Потім Янукович роздав нам на сімсот сторінок всім про свій звіт? Ми той звіт не викинули, а просто використовували його, щоб тарабанити ним по, по столах, і ми заставили їх, вони не могли вис... Якщо хтось хотів виступити, щоб його почули, чи на радіо, чи по телебаченню, ми настільки робили шумовий ефект, вони мусили говорити українською мовою. Якщо... і от зараз я, я якраз думаю, що зараз ситуація може повторитися. От Ось. такими методами, так само Ось. ми зможемо все-таки заставити їх працювати. Про це про це я хотів спитати. Якщо не Верховній Раді, якщо ви не опинитись списком у Верховній Раді, а ви саме так будете ну, під, підборювати підбурювати українців до якихось таких форм вуличного протесту до діючої влади. Ну, ми ні? будемо використовувати усі дозволені методи боротьби за наші ідеали. Зрештою, навіть в парламенті, коли ми прийдемо в парламент, у нас є своя програма. Я не знаю, які будуть фракції. Ну, напевно, можливо, там буде голос фракції Викарчука. Там може там батьківщина буде. От ми запропонуємо їм нашу програму. Якщо вони погодяться голосувати за ті пункти нашої програми, ми можемо з ними формувати коаліцію. Угу. Ну зауважу, що в адміністрації президента вже пишуть коаліційну угоду. Про це, зокрема, Руслан Степаліційно, Моно, як вони сказали. Монокоаліційну ну, так. хоча вони припускають, що можуть там з паном Смішко, з голосом сформувати коаліцію. Руслан Стефанчук був у нас в ефірі ага. минулого тижня. Я зараз не про Верховну Раду. Як ми бачимо, багато подій відбувається поза стінами парламенту. Ну, я хочу ось. Про що згадати? До Конституційного суду надійшло представлення 51 народного депутату стосовно конституційності закону про українську мову. Ініціатор тадам тадам Вадим Опобл... Вадим Новинський опоблоки за життя братію так а, і вони кажуть, що закон не відповідає конституції, не врегульовує порядок застосування мов національних меншин. А деякі законодавчі положення цитую фактично означатимуть дискримінацію російськомовних громадян. Як вважаєте, чим буде користуватись Конституційний суд а, і яке рішення, і що тоді буде з українською мовою, якщо. Ну так вирішать, що він не Ну, от, власне для української мови для її захисту є дуже небезпечна присутність в парламенті наступному великої кількості депутатів опоблоку і за життя. От, типу той, тих всіх, тих всіх, які будуть сповідувати руський мір. Це вони вже зараз. Вони раніше десь там ховалися, трошки боялися. Вони зараз це вже відверто роблять в засобах масової інформації. Ті, хто з них є зараз депутатами, вони про це говорять. Вони мають доступ до етерів різних, і е, я вважаю, що вони підуть серйозною війною. Е, на все українське починаючи з української мови, ж і тому ми мусимо там бути, бо ми їм того не дамо. Ви розумієте, от саме ми не дамо при всій повазі до інших представників національно-демократичних, умовно кажучи, ліберальних партій, вони цього не зроблять. Тому ми маємо там бути для того, щоб зупинити і захистити, і не допустити реваншу регів. Рішення конституційного суду ну, судячи з останнього рішення по е указу президента щодо дострокових виборів. Я думаю, що від цього суду можна очікувати будь-чого. До речі, я хочу зазначити, що свобода завжди виступала за е, ну, якби, ліквідацію такого судового такої судової інституції, як Конституційний суд. Ми вважаємо, що тлумачити Конституцію може, наприклад, якась там Конституційна палата Верховного суду. Це не повинен бути окремий орган. Конституційний суд завжди використовував там, і Кучма, і Янукович там і. і, і і Всі інші президенти для того, щоб фактично, ну, скажімо так, узаконити їхні намагання або змінити Конституцію, або якимось чином деребанити цю державу. Навіть от під час останнього рішення ви знаєте, що не усі судді конституційного суду проголосували за. Ви напевно знаєте, що впродовж того, як були чутки, що ось ось має бути рішення, то вже було пів на пів, то було вісім угу. на дев'ять. Ну звідки ж ця ж інформація виходила? І очевидно, що були певні стимули, певні політичні тиски. Бо, наприклад, прихід президента на суд. При всьому розпіареному, ніби нібито новеллі, що ось відкрита влада іде до суддів, а не викликає їх в адміністрацію президента. Я вважаю, я що це була певна форма політичного тиску. Бо... Особливо на тих суддів Конституційного суду, які вагалися присутність президента і думка про майбутню свою кар'єру могла вплинути? Слухайте, ну прийшов і прийшов собі. Ну дійсно, судді там деякі сидять вже роками-роками. Це вже там третій їх президент, Чи вважаєте, чи тісно це могло якось повпливати? Ну воно, воно впливає, ну але ж крім приходу, там же ж були. Певні розмови, не виключаю, що були певні стимули. Там багато хто хотів. Дивимося, кому вигідні були вибори, а кому не вигідні вибори. Вибори були вигідні власне слузі народу, тому що на осінь в нього буде зовсім інший рейтинг ніж він є зараз. І тому вони все робили. Ще з моменту, як його представник в конституційному суді, ще до того, як вони почали розгляд, заявив. Я прочитав цей реліз, що мовляв, у нас дуже чітка і дуже міцна юридична позиція. Я зрозумів, що вже щось не так. Значить, вони бояться. Значить, не чітка юридична позиція. І вона є юридична вона, вона юридично є нікчемна. Що до речі довели оті п'ятеро чи шестеро суддів конституційного суду, там слідченко, Мельник і інші, угу. які не голосували і вони виступили зі своєю окремою. Ну, позицією. Зауважити, що конституційний суд сказав, що немає правового рішення. Цієї колізії, цього конфлікту ну, між президентом та а, Верховною Радою, і власне виходячи з того, якраз мене турбує. Мене турбує. Якщо я. До цього рішення конституційного суду, бо свобода постійно виходила з пікетами, коли там мовні питання розглядалися, і навіть деякі інші, і ми відчували о той настрій, і ми десь бачили, що ну ніби все нормально. Є критична маса тих суддів, які таке не дадуть знищити українську мову. То тепер. Враховуючи, що в нас таке, все-таки, ви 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 так кажете, бо ви журналіст, ви собі на вас це не впливає, що там от може прийти Зеленський суди, я не думаю, що ви там якось по-іншому себе будете поводити, сидіти чи там шарудіти, бо от прийшов президент. Я думаю, що ви так само і будете до нього ставитися, як і до інших ваших гостей. Але от для суддів Конституційного суду, які є чиновниками, які є фактично, скажімо, в цій системі влади, хоч ця і. На жаль, в нас судова влада не є незалежною, якби нам би дуже того хотілося. То такі речі вони впливають: впливають кабінети, впливають посади, впливає тиск, плюс не, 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 не відкидайте фактору суспільного бажання. Все таки народ хоче тих виборів, хотів тих виборів і зараз хоче. Народ схвалював указ президента, і ми політично вважали, що це є правильно зараз. Ми так єдине не вважаєте. Що... Ні. ми вважали. Тобто, ми взагалі три роки критикували цей парламент, що він є неконституційний через відсутність коаліції. Наші депутати постійно парубюю давали запити, да, і склад коаліції. Відписки вічно приходили. Тобто, ми вважали, що той парламент треба розпускати, але його треба було розпустити законно і красиво. Більше того, от що мене якраз найбільше турбує, що на Добре, що розпустили парламент, але погано, що йдемо на вибори за старою кримінальною мажоритарно-пропорційною системою. Отаке от той закон пропорційна система система за відкритими списками, який обіцяли ухвалити. І до речі, навіть ця коаліція, яка в грудні 2014 року, навіть дедлайн вказала, по моєму ну, другий квартал 2015 роста року. Так, другий квартал п'ятнадцятого мову... року, чо а чого вони 5 років того не робили? І от зараз вони вже бавляться. До речі, це вже комедія. То, що от лишилося там кілька тижнів. Вони бавляться, нібито... В новий закон проєкт, ясно, що вони його не ухвалять, або якщо ухвалять, то він якийсь буде такий, не такий. Зрозуміло. Оце, оце проблематично. Якби Зеленський все-таки зумів, можливо, навіть там місяць почекати, там, але е, щоб іти на вибори вже за новим законом, за відкритими списками, оце би було дуже правильно. І тоді би якість парламенту була б зовсім інша. Тепер ми можемо отримати або монокоаліцію, про яку ви говорите, і я вважаю, що це небезпечно, бо це може призвести до диктатури ем, концентрація влади в одних руках, тим більше в неперевірених руках. Коти в мішку. Що це за нові обличчя? За спинами багатьох з них стирчать вуха різних олігархів. Ми ще ми ще дуже дуже здивуємося. Добре, дякую, дякую, що знайшли час. Олег Тягнебок, голова політичної партії Всеукраїнське об'єднання Свобода, був у нас в студії. Це програма Новий вечір. Радіо НВ. Слухайте і далі. Дякую за запрошення. До побачення. Радіо НВ